Оперативна інформація Генерального штабу Збройних сил України щодо ситуації на фронті станом на ранок 8 квітня. Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних та 35 авіаційних ударів, здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Леонівка, Грем'яч Чернігівської області, Нововасилівка, Середина Буда, Заруцьке Сумської області, а також Гур'їв, Козачок, Лук'янці, Верхня Писарівка, Гравське, Зибине, Караїчне, Потихонове, Амбарне, Бологівка, Красне Перше та Новомлинськ на Харківщині. На Купинському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Тополі, Фиголівка, Дворічна, Западне, Крохмальне, Гусинка, Кіндрашівка Харківської області та Новоселівське Луганської. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії південніше Кремінної, а також в районах Серебрянського лісництва та Верхньокам'янського. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Макіївка, Невське, Кузьмине, Діброва, Білогорівка Луганської області, Таторське, Зарічне, Спірне, Берестове, Донецької. На Бахмутському напрямку від ворожих обстрілів постраждали понад 25 населених пунктів, що знаходяться у районі бойового зіткнення. Серед них Васюківка, Міньківка, Бахмут, Богданівка, Іванівське, Часів'яр, Новомаркове, Ступочки, Шуми, Торецьк та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Сєвєрного, Первомайського, Мар'їнки та Побєди Донецької області. Успіху не мав. Найзапекліші бої тривають за Мар'їнку, де було відбито понад 15 ворожих атак. У той же час ворожих обстрілів зазнали Новобахмутівка, Авдіївка, Сєвєрне, Водяне, Первомайське, Карлівка, Побєда та Парасковіївка. На Шахтарському напрямку здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка, Керменчик, Новомайорське, Золота Нива, Шахтарське та Велика Новосілка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли понад 40 населених пунктів. Серед них Малинівка, Малатокмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новопавлівка Запорізької області, Качкарівка, Зміївка, Інженерне та Зеленівка Херсонської області, а також Херсон. На тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей російські окупанти активізували підготовку до евакуації місцевого населення на тимчасово окуповані території Автономної Республіки Крим. Зокрема, в Мелітополі та Скадовську ворог організував опитування місцевого населення щодо можливої евакуації. В ході опитування перевіряється наявність російського паспорта, прописка та рівень освіти. Відзначається періодичний виїзд автобусів з бажаючими евакуюватися. Окупанти поширюють інформацію, що з кінця квітня розпочнеться примусова евакуація цивільного населення. Авіація Сил оборони за добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Крім того, наші захисники поблизу Мар'їнки знищили штурмовик Су-25. Також ворог втратив 7 безпілотників, з них 3 типу «Орлан», 3 «Ланцет» та 1 «Мерлін». Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили пункт управління, 2 райони зосередження живої сили та знищили склад боєприпасів ворога. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.